ковідно небезпечна. Сьогодні ЄС офіційно видалив Україну із зеленого списку. Як тепер подорожувати Європою? Мігрантський штурм. Що відбувається на кордоні Польщі та Білорусі? Скільки пунктів пропуску Варшава вже закрила? Щеплення як перепустка. На Рівненщині вирішили не пускати дітей до шкіл через спалах поліомієліту в Україні. Скільки малюків вже захворіло і що чекає на антиваксів? Мисливці за наркотиками. Поліція запустила анонімний чат-бот для охочих допомогти правоохоронцям. Хто може туди написати і навіщо? Подвійний агент. В Ізраїлі розгромили найбільшу в історії країни банду торговців зброєю. Хто і як допоміг провести таку спецоперацію? Welcome home! SpaceX успішно доставив на Землю капсулу з астронавтами. Які відкриття екіпаж зробив за півроку і як почуваються члени космічної команди? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Антирекорд зі смертельним наслідком. За минулу добу від ковіду померло 833 українці. І це абсолютний максимум за весь час пандемії. І щоб уточнити цю цифру, у МОЗ вирішили виміряти смерті потягами. І оприлюднили ось таку графіку із надписом. Щоб умістити всіх цих померлих, потрібно 11 вагонів Інтерсіті. А ще дописали, що смерть цих людей не була легкою, і померли вони не тому, що їх не пустили на потяг без ковід-сертифіката. У МОЗ вкотре закликали людей вакцинуватися та анонсували нові карантинні обмеження. Які саме, про антирекорди, які ми вже маємо, та перспективи, які чекають попереду, розкаже Ірина Розова. Перша позитивна ковідна динаміка. Захворюваність в Україні пішла на спад. Про це відзвітували сьогодні в МОЗ. А керувалися чиновники статистичними даними за останні кілька днів. Якщо з новими випадками захворюваності, за останню добу це майже 19 тисяч хворих проти 25, які були тиждень тому, все зрозуміло, то картина смертності не така райдужна. Вперше за весь час пандемії маємо рекорд. Напередодні від ускладнень померли 833 людини. Поточна смертність в Україні у 1,5-2 рази менша за пікове значення 2021 року в окремих європейських країнах. Смертність є відкладеним показником і може продовжувати зростати впродовж 2-3 тижнів після стабілізації захворюваності. І вже з п'ятниці на ковідній мапі України побільшає червоних областей. До списку з жорсткими обмеженнями увійде Черкащина. Відповідне рішення сьогодні ухвалила комісія з техноекобезпеки. У зоні ризику також Вінницька та Харківська області. Поставити ковід на гальма не полишають спроб у Міністерстві охорони здоров'я. Так, з 9 грудня урядовці розширюють перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації. Окрім освітян, працівників державних та міських адміністрацій, щепленими мають бути співробітники міністерств, національних служб та інспекцій. До наказу відносяться працівники установ, закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. «Укрпошта», «Укрзалізниця» та інші. На сьогодні повний курс вакцинації пройшли більше ніж 8 мільйонів українців. Понад 11 мільйонів очікують на другу дозу. Охочіше, за даними МОЗ, вакцинуються кияни. А от найгірша статистика – на Закарпатті, в Чернівецькій та Одеській областях. Ірина Розова, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Пробачити гріхи тим, хто не вакцинувався, але має липовий ковід-сертифікат, хочуть у МОЗі і розробляють постанову про так звану ковідну амністію. Дадуть час і шанс усім зробити справжні уколи, бо, кажуть, краще зізнатися зараз, ніж потім заплатити штраф. А суми будуть чималі. Рада вже у першому читанні проголосувала за нові штрафи, і це від 17 до 34 тисяч гривень, тож можна уявити, скільки отримає скарбниця. До прикладу, і поліція, і прикордонники щодня виявляють фальшиві довідки десятками. Мої колеги розкажуть більше.
Це Мукачівський автовокзал. Правоохоронці з пункту тестування вилучають підроблені експрес-тести на ковід. Фальшивою документацією торгували самі працівники. Липові довідки в них розходилися як гарячі пиріжки. 350 гривень і жодних аналізів. Надайте мені, будь ласка, документи, я підтверджую, що ви є... І такі випадки не поодинокі. Прикордонники липові сертифікати десятками викривають щодня. Під час перевірки з допомогою щитування нормального QR-коду переходить ссылка на імітацію цього сайту Дія, з відповідними реквізитами, з відповідними всіма захисними елементами, хоча є певні відмінності. Аналогічна ситуація і на Прикарпатті. Тут теж правоохоронці виявили масштабну оборудку з ковідними документами. Щоправда, не паперовими, а вже електронними. Конвеєр фейкових щеплень функціонував в одній із районних лікарень. Організувала його заступник головного лікаря медзакладу. Лікар не проводила їх щеплення. Натомість незаконно вносила їхні персональні дані у систему Medix, звідки вона потрапляла в систему eHealth, і звідти вже дані надходили у Дію, де люди могли сформувати собі сертифікат завідомо неправдивий про вакцинацію. Флакони ж із нібито використаною вакциною лікарка списувала за свої послуги, брала 2,5 тисячі гривень. У Рожнятівській лікарні, де працює медик, нам не раді. Побачивши камери, працівники зачинили двері. Я тут на дверях стою, мені сказали пустити, запустити і все. А з адміністрації ще хтось є, окрім головного лікаря? Начмет, можливо, заступниця? Та вони десь від'їхали, немає. Медики запевняють, про махінації з вакцинацією чують вперше. Боже борони, не вірю, я нічого не чула такого, я її добре не знаю, я працюю на вторинці, а це первинна ланка. В обласному департаменті охорони здоров'я теж не приховують подиву. Кажуть, завідувачку від роботи вже усунули, а в лікарні розпочали внутрішнє розслідування. Будемо дізнатися, чому виникла така ситуація, бо це недопустимо. При такій надзвичайній ситуації в нашій області і загалом в цілій Україні. Під підозрою і всі пацієнти медзакладу слідчі з'ясовують, хто із них насправді щеплений, а хто лише на папері. Це були десятки людей, які скористалися її послугами. Способи, якими знаходилися клієнти, були різні. Як в інтернеті вони отримували інформацію, так і передавалася інформація про таку послугу від знайомих до знайомих. Клієнти були з усієї території України. Масово підробляють ковід-сертифікати і в столиці. Лише в аеропортах за останній місяць виявили зо 200 випадків. З липовими довідками додому повертаються, як правило, українські туристи. Виявляють саме при в'їзді в Україну ось такі правопорушення, що стосуються саме підроблення ковід-документів. Але дійсно їх кожен день, кожну добу ми виявляємо 5, 7, 10 цих фактів є саме в аеропорту Бориспіль. Найчастіше порушники – жителі західних регіонів України, каже речник прикордонної служби Андрій Демченко. З кінця серпня місяця нами вже перевірено більше 850 тисяч ковід-сертифікатів. Власне, коли громадяни хочуть або вимушені надавати такі документи при перетині кордону на в'їзд. За цей час також виявлено майже 480 документів, які мають ознаки підробки. І за законом, повідомляють у Нацполіції, за використання підроблення сертифікатів або ПЛР-тестів доведеться відповідати. За минулий тиждень це 20 підозр та 20 обвинувальних актів, які вже направлені до суду. Ті особи, які замовили собі і купили сертифікат, але його не використали, вони не притягуються до відповідальності. Ті ж особи, які його виготовляли або використовували, вони несуть відповідальність на сьогоднішній день перед законом. І щоб дати людям шанс виправитися, у Міністерстві охорони здоров'я хочуть запровадити ковідоамністію, тобто закрити очі на порушення, аби ті, хто купив довідку, потім могли вакцинуватися. Але поки що це лише в планах. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Андрій Раман, Зиновій Автанас, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Ну і сьогодні Євросоюз офіційно викреслив Україну із зеленого списку, бо рівень захворювання на ковід у нас занадто високий. Що це означає? Це означає, що Рада Європи рекомендує країнам не пускати до себе українських туристів, навіть попри наявність ковід-сертифіката. Однією з перших закривається для нас Бельгія. Хто ще і чи буде тотальне закриття кордонів? Про все докладно розкаже Тетяна Логунова.
Україну виключено з зеленого списку ЄС. Сьогодні це рішення офіційно затвердила і оприлюднила Рада Європейського Союзу. Утім, несподіваним воно не стало. Про такі плани у Брюсселі попереджали ще тиждень тому. Ба більше, з огляду на високі темпи поширення коронавірусу, Україна вже давно не відповідає критеріям так званих ковідбезпечних держав. Ми, звичайно, готувалися до такого рішення. І тому міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже дав доручення нашим посольствам в країнах Європейського Союзу докласти максимальних зусиль, аби свобода подорожей для українців залишалася, в тому числі для подорожей з туристичною метою. Рішення Ради ЄС – це не тимчасове призупинення дії безвізу і не автоматичне закриття кордонів. Рада ЄС тільки рекомендує країнам-членам повернути обмеження на несуттєві подорожі для українців. А далі кожна окрема країна вирішує, що і як робити. Опцій кілька. Країни ЄС можуть дослухатися до поради і повністю закрити кордони для українських мандрівників. Як це, наприклад, вже зробили Бельгія та Мальта. Їхати туди дозволено лише з поважної причини. Держави ЄС можуть проігнорувати рекомендації і пускати туристів з України за наявності негативного ПЛР-тесту. Або, і це найімовірніший варіант, дозволять в'їзд виключно вакцинованим мандрівникам. Нині такі вимоги вже запровадили, наприклад, Німеччина, Італія та Франція. Перевірити правила можна за допомогою спеціальної карти, яку розробили українські дипломати. Міністерство закордонних справ розробило онлайн-карту TripAdvisor.mfa.gov.ua, там, де міститься актуальна інформація про правила в'їзду або транзиту. Ця інформація оновлюється в режимі реального часу, тобто як тільки з'являється нове правило, наші посольства оперативно вносять інформацію в цю карту, тобто ми всіх закликаємо регулярно користуватися TripAdvisor.mfa.gov.ua для того, щоб планувати свої поїздки. Правила в'їзду до кожної окремої країни слід ретельно вивчати і туристам, які мають щеплення. По-перше, сертифікат вакцинації починає діяти лише через 2 тижні після введення другої дози. А ще не всі вакцини, що використовують в Україні, схвалені в Євросоюзі. З Pfizer-ом, Модерною та AstraZeneca-ю проблем не буде. А от щеплення коронаваком пройде не в усіх країнах ЄС. До Австрії, Іспанії, Греції, Швеції та Нідерландів пустять, а от до Німеччини, Франції та Італії вже ні. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мікроавтобус з українцями потрапив у страшну аварію у Польщі. На звивистій дорозі транспорт злетів у кювет і врізався в дерево. 2 людей, хлопець і дівчина, загинули. І ще 2, зокрема і водій, тяжко травмовані. Людей затиснуло усередині салону, тож рятувальникам довелося їх вирізати. Чому сталася аварія, наразі з'ясовує слідство. А я зазначу, що ДТП з українцями саме у Польщі останнім часом стали ледь не масовим явищем. Литва слідом за Польщею запроваджує надзвичайний стан на кордоні з Білоруссю через посилення міграційної кризи, спровокованої білоруським режимом. Водночас у Польщі заявляють про численну групу білоруських військових біля табору мігрантів, який нелегали розбили напередодні. Польські прикордонники очікують, що ті можуть будь-якої хвилини штурмувати державну межу. Тим часом Європейський Союз запроваджує нові санкції проти оточення Лукашенка. Сам невизнаний очільник Білорусі заявляє про ризик залучити Росію до цього конфлікту. Олена Абрамович про все докладніше. Щонайменше 800 мігрантів намагаються нелегально перетнути польський кордон у районі Кузниці. Таку приблизну кількість нелегалів нарахували з польського боку. І якщо напередодні біженці буквально штурмували рубіж, різали колючий дріт ножицями по металу і жбурляли в прикордонників каміння. Не в Польщу. Ми йдемо в Німеччину. Життя в Німеччині, не в Польщі. То сьогодні на кордоні тиша. Мігранти розбили табір. За ними наглядали білоруські прикордонники. Мігранти не поводились агресивно і не намагалися прорвати кордон уночі. І ані Варшава, ані Берлін самотужки не зможуть протистояти потоку нелегалів. А сьогодні на штурм польського рубежу відреагували в Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн закликала запровадити нові санкції проти Білорусі.
Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорила телефоном учора із прем'єр-міністрами Польщі, Литви та Латвії, щоб висловити підтримку ЄС. Вона закликала країни-члени затвердити розширені санкції проти білоруської влади. Рада ЄС одразу ж у вівторок скасувала спрощену видачу віз чиновникам режиму Лукашенка. Додаткові санкції, які ще мають ухвалити, передбачають внесення до чорного списку авіакомпаній третіх країн, які активно займаються торгівлею людьми. У Єврокомісії також детально розповіли, як саме мігранти потрапляють у Білорусь. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. Оскільки люди отримують інформацію з офіційних джерел, то схильні їй довіряти, пояснили в Єврокомісії. Коли мігранти дістаються кордону, назад до Білорусі їх не пускають уже білоруські прикордонники. Тим часом Олександр Лукашенко поскаржився телефоном Володимиру Путіну, що Польща стягує війська до кордону. А в коментарі російським ЗМІ натякнув, що Росія готова втрутитися. Какой тут нет, знаете, какого-то героизма, схватил автомат и пошел на польскую границу, кстати, где я служил в свое время пограничником. Нет, ни в коем случае. Мы даем себе отчет, мы знаем свое место, но, Игорь, мы на колени не станем. Наразі Польща закрила пункт пропуску Кушниця на кордоні з Білоруссю і посилила охорону цієї прикордонної ділянки. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Шукали вибухівку, десантувалися та атакували ворога. Нацгвардійці на полігоні під Києвом показували, на що здатні перед півсотнею військових аташе. Чи вразили іноземців, бачив Василь Бугайчик. Трішки сором'язливий, але добре в нього виходить. У Арана сьогодні спецмісія. Він шукатиме вибухівку в місті. На службі собака 3 роки і весь цей час працює пліч-опліч з військовим на позивний «Алтай». Показати свої вміння перед іноземними військовими аташе мають усі підрозділи Нацгвардії. Це така собі ревізія на відповідальність міжнародним стандартам. Перша локація – уявний центр міста. Тут активісти зібрали майдан, запалили шини й атакували правоохоронців. Шановні громадяни, ваші дії є проти прав. Просимо вас розійтись. За ворушення поліція приборкала. Одного учасника затримали, жертв немає. І це найкраща оцінка для вишколу. А вже на полігоні перед іноземними партнерами нацгвардійці відпрацьовують навички зі стрілецької зброї, а також евакуації бійців з поля бою. За сценарієм, військові десантуються на поле бою. Завдання – знищити ворога і його техніку. Автомобілі противника знищити! Одьо собі, тіль бачу, працюю. По ворогу гатять із танків та гелікоптерів. Ворог врешті-решт відступив. Атаку відбили, але серед нацгвардійців є поранений. Йому медичну допомогу колеги надають на місці та евакуюють. А далі найприємніше. За виконані на відмінно завдання бійці отримують нагороди. Дякую українському народу. Такою презентацією, кажуть в МВС, хотіли показати іноземним гостям, що допомогу, яку вони надають, Україна використовує ефективно. Закуплена і техніка, і військові навіть курси англійської пройшли. Я думаю, що нам вдалося сьогодні дуже детально донести і функції Національної гвардії, і роль Національної гвардії в системі Міністерства внутрішніх справ. Іноземні військові аташе вишколом задоволені. Кажуть, під час навчання не помітили жодних помилок. Однозначно вражає обладнання та спорядження, та ще більше їх професіоналізм, навченість і точність, з якою працюють нацгвардійці. Ми інформуємо про висновки наш уряд та наші військові установи. Я передам лише хороші результати у свій штаб на Берлін. Василь Богайчик, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».
Служба безпеки України підтвердила затримання колишнього бойовика терористичної ДНР Дениса Куликовського, який був комендантом Донецької в'язниці «Ізоляція». За даними слідства, Куликовський брав безпосередню участь у вбивствах і тортурах українських бранців. Раніше про затримання бойовика повідомив журналіст Станіслав Асєєв. Свого часу його теж утримували в ізоляції і звільнили під час обміну полоненими 2019 року. За словами речника СБУ Артема Дегтяренка, затримала Куликовського контррозвідка спецслужби. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Зловмисника затримали у рамках раніше відкритого кримінального провадження за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 149, тобто торгівля людьми, стаття 258.3 – створення терористичної групи чи терористичної організації, стаття 260 – створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, а також стаття 438, тобто порушення законів та звичаїв війни. А нова доба, нові обстріли на Донбасі сьогодні без втрат, а от житлові будинки та інфраструктуру зачепило добряче. У Світличному на Луганщині сотні місцевих залишились без води та без світла, тож як це – жити на лінії вогню? Бачив Ігор Левинок і далі його репортаж про наслідки цих обстрілів. Тільки кришу зараз вивіють і нову зробили. І все спочатку починає. Денег нет, нічого нет. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Чому і навіщо ворог нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Це територія і споруди Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в селищі Світличному, неподалік від лінії розмежування. Вороги вдарили сюди зі ствольної артилерії. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати, видно, є. И туда будь здоровый, давай. Это было все рассчитано на мирное население, потому что стреляли где-то 120-м калибром. Оно просто в ум не приходит, именно почему так все произошло. Вся задача их не была нанести какой-то урон для населенного пункта. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі й техніка, перебиті лінії електроживлення. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйновано приміщення хіміко-бактеріологічної лабораторії, в якій перевіряли якість води. Ужас це те, що ми побачили, тому що у нас вже таке було в 2015 году, до цього не було таких обстрілів, і от опять. Кожен раз страждає наша лабораторія, тому що у нас вже 2 рази випадали рами, випадали стекла, все це ставили по новій, кришу нам поміняли, ну і от опять. Це огромніша дира, обвалила плиту, побила техніку, побила стекла. В 2 машинах, які стали, стекла всі повилітали. Ворожий обстріл трапився посеред дня, тож 5 співробітників, які були на роботі, вбереглися дивом. А ну ж, коли таке случається, ви не поймете, куди біжати. Що ти ще не поймеш, откуда стріляють. Тому що, представляєте, скільки прильотів було от навіть сюди? 7. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він нищить об'єкт, який забезпечує водою, в тому числі й тимчасово окуповану територію. Українська сторона у тристоронній контактній групі закликала місію ОБСЄ відреагувати на злочин, який може призвести до гуманітарної катастрофи в цьому регіоні. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». Зроблено в Україні. На рейки «Укрзалізниці» вийшов вітчизняний дизель-потяг. Його побудували на Крюківському вагонобудівному заводі. Поїзд цей має 3 вагони першого і другого класів. Усередині все для людей, і кондиціонери, і вакуумні вбиральні, і всі зручності для людей на візках. А от першим пасажиром потяга став президент. На цьому заході представлені, до речі, нові, вже не планові, а нові побудовані дизельні поїзди. 3 УЗ отримає до кінця року, ще 20 буде замовлено на 2022-2023 роки. В планах за 2 наступних роки побудувати таких ще 500. Це сучасні 500 наших українських купейних вагонів, за які дійсно не соромно.
Допомоги людей у боротьбі з вуличним наркобізнесом просить поліція. Для цього запустили спеціальний чат-бот у Телеграмі і кажуть, що нині в Україні різкий сплеск злочинності за так званими закладками та закладниками. Технологія цього наркобізнесу дуже проста і дистанційна. Клієнт переказує гроші, отримує фото і координати, де захований товар. Поліція ж просить громадян фіксувати такі закладки та анонімно повідомляти їхню адресу у чат Drug Hunters Ukraine Bot. Будь-яке таке повідомлення і використання чат-боту в офіційному месенджері Telegram є анонімним, і будь-хто може анонімно повідомити патрульну поліцію. Після отримання такого повідомлення на дану подію буде реакція патрульної поліції, тобто ми будемо виїжджати і реагувати безпосередньо, виявляти закладки або закладників. Масштабна спецоперація в Ізраїлі. Там поліція, як у кіно, за допомогою агента під прикриттям розгромила найбільшу в історії країни банду торговців зброєю. Заарештовані десятки людей, вилучені арсенали вогнепальної зброї, зокрема і кулемети. Усі подробиці справи, яка тривала понад рік. Дивіться далі. Операція під кодовою назвою «Оушен» за аналогією з відомим голівудським фільмом «Понад рік». Агент працював під прикриттям в угрупованні торговців зброєю в арабському секторі. Він закуповував автомати та боєприпаси, усі угоди ретельно документувалися. На роль підсадної качки обрали колишнього кримінального злочинця, який погодився співпрацювати. Операції під прикриттям вважаються у світі спецслужб найскладнішими. Агенту доводиться проявляти максимум зібраності, адже він працює у ворожому середовищі, а його куратором – максимум обережності. Адже коли працюєш із подвійним агентом, ніколи не знаєш, чи він працює виключно на тебе. Та головне тут інтуїція – коли завершити операцію та перевести її у відкриту фазу. Агент, ім'я і дані якого ретельно приховують, спрацював блискуче. Після тривалого стеження, збирання доказів, керівники операції вирішили – час настав. Почалася відкрита фаза Оушена, у якій брали участь 1500 поліцейських. Одночасно у 25 населених пунктах заарештували майже 80 зловмисників. Нічого подібного в історії країни ще не було. Одним ударом поліції вдалося знешкодити майже все угруповання торговців зброєю. Під час обшуків у будинках підозрюваних вилучили чималий арсенал – 40 штурмових гвинтівок, М-16, 10 пістолетів, 2 кулемети, боєприпаси та вибухові пристрої. Ніколи ще такої кількості зброї одночасно ми не знаходили. Я вважаю, що це дуже серйозний удар по організованій злочинності. Арабська злочинність для Ізраїлю – проблема, яка загрожує національній безпеці. В арабських селах на півночі щодня перестрілки, напади, вбивства. Ось типова історія. Поліцейський патруль, який під час огляду території потрапив під вогонь з автоматичної зброї. Лише за півроку серед ізраїльських арабів понад 60 убитих. Справжня бійня. Влада вирішила, що більше цього терпіти не можна. Головна проблема – нелегальна зброя. З неї почали. Основні канали – контрабанда через кордон з Йорданії та Лівану та крадіжки з армійських баз. Півроку тому примудрилися викрасти 30 нових автоматів та ВОР. За різними даними, на руках у злочинців перебувають від 10 до 30 тисяч одиниць зброї. Уряд ухвалив програму боротьби з арабською злочинністю і має намір її реалізувати, не очікуючи, поки з цієї зброї почнуть стріляти на вулицях великих міст. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Обіцяли гроші, а натомість забрали паспорт і перетворили на батраків. На Одещині група ромів незаконно отримувала та експлуатувала людей. У трудовому рабстві було 12 українців із різних областей. Їх отримували у неналежних умовах та примушували до важкої праці. Нині потерпілі у відділку поліції, а за фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Рабовласникам зараз загрожує до 3 років в'язниці. Паспорт был у него. Он попросил взял ксерокопию сделать. Ксерокопию. И уже сколько мы там постоянно у него были месяц. Месяц. И он не отдавал паспорт. Ну я стирала там, убирала все. Дрова рубала, пилила. Особи ромської національності підшукували осіб, які перебували у скрутному матеріальному становищі, обіцяли їм хорошу заробітну плату, харчування та безоплатне житло. Однак, потрапивши на гачок до рабовласників, особи під погрозами фізичної розправи виконували важку роботу без обіцяних благ.
На Рівненщині через спалах поліоміеліту оголошена надзвичайна ситуація на регіональному рівні, бо там виявили вже 16 випадків. Але їх може бути значно більше, як кажуть лікарі, бо рівень вакцинації у селі, де стався спалах, дуже низький. Батьки масово відмовляються від щеплень. Чому, розкаже Снежана Сидорук. Сьогодні рівно місяць, як Рівненщина живе в умовах надзвичайної ситуації і геть не через ковід. У цьому селі під Рівнем півторарічна дівчинка захворіла на поліоміеліт. На тепер у цій громаді поліовірус підтвердили у 16 дітей. У дівчинки, яка захворіла першою, паралізовані ноги. Вона вже 2 місяці не може ходити і навіть стояти. Вчора тато приїжджав з дівчинкою на огляд. Тонус ніжок знижений. Так і є, трошки одна ножка гірша, друга краща, вже формуються контрактури в гомілково-ступневих суглобах. Вона потребує лікування і реабілітації. Вірус дуже заразний, кажуть епідеміологи, він швидко розлетівся селом Велика Омеляна. Було 7, це 6 плюс одна хвора дівчинка з гострим вялим параличем, так? І додалось ще 9 дітей, які мають безсимптомне носійство. Тим не менше, дериват поліовірусу другого типу в них виявлено. Усіх хворих дітей медики ізолювали, а інших взялися вакцинувати. Навіть тих, хто вже мав щеплення. За місяць вакцинації у Великій Омеляні досі не щепили всіх дітей. Якщо брати діток від 2 місяців до 5 років, які ми проводили раунд вакцинації додаткової, то в мене виконано 74%. 9% становить діти, які хворіють і мають довготривалі протипокази, а 17% відмовників. Якщо я не зроблю вакцини від поліоміеліту, мене позбавлять батьківських прав. Пані Юлія відмовилася робити щеплення своїм 3 дітям. Та кілька днів тому вона отримала листа від головного санітарного лікаря області. Це порушення прав дітей, батьків від даного листа. І тут виходить, що це йде і погрози, забирати дітей. Чому забирати? Що батьки, ну скажімо так, діти ж доглянуті усі. Такі самі листи надійшли ще 70 родинам громади. Батьки, звичайно, обурилися і хочуть впливати. Вони до мене звертаються особисто і просять допомоги і захисту. Готують відповідний лист для звернення до правоохоронних органів. Дітей, які не мають щеплення від поліоміеліту, ні в садок, ні в школу не пускають. Ось у цьому ліцеї навчаються понад 350 учнів. 30 з них зараз на дистанційці. Кількість таких діток нещеплених була місяць тому більшою, десь біля 45 дітей. Багато з батьків вже зробили щеплення і, відповідно, дітки будуть мати змогу повертатися за шкільні парти і отримувати навчання очно. Щоб зупинити недугу, треба досягти колективного імунітету. Медики кажуть, щепленими мають бути не менше, ніж 95%, а до цього показника далеко. Не отримали вакцинального комплексу повного близько 6,5 тисяч дітей в Рівненській області. Чергової ревакцинації всього не отримали 20 тисяч дітей до 18 років. Але ми пам'ятаємо, до 7 років не ревакциновано 16 тисяч дітей. Масова протиполіоміелітна вакцинація триватиме на Рівненщині ще 2 місяці. За цей час мають щепити понад 60 тисяч дітей по всій області. Водночас по закладах освіти обіцяють, невакцинованих дітей до шкіл і дитсадків не пускатимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Народного депутата багатьох скликань колишнього віце-прем'єра та очільника уряду Йохима Звягільського провели в останню путь. Прощалися із ним у клубі Кабінету міністрів. Як згадують Звягільського родичі та колеги, дивіться далі. Він хотів відсвяткувати 90-річчя на батьківщині – українському Донбасі. Та до ювілею Йохим Звягільський не дожив 2 роки. Герой України, політик, державний діяч. Сьогодні з ним прощалися в Києві. Я з паном Йохимом знайомий з 91-го року. От 30 років ми були знайомі. Він був різний, але він був державний. Багатьох із Йохимом Звягільським звели трагічні обставини – вибух на шахті «Засядка» 2007-го. Тоді загинув 101 гірник, десятки зазнали поранень. Тодішній міністр соціальної політики згадує, як Звягільський допомагав кожному. Він робив це від щирого серця. І я пам'ятаю, як ми сиділи з ним разом і домовлялися про те, що які потрібно надати можливості
потім розвідку цим дітям, які народяться від цих шахтарів, які загинули, тому що було багато молодих вдов. А останнім часом він своїм коштом купував протези пораненим ветеранам. Та афішувати свої добрі справи, кажуть його друзі, не любив. Юхим Звягільський – єдиний народний депутат 8 скликань. У парламент уперше зайшов 1990-го. За 3 роки його призначили першим віце-прем'єром в уряді Кучми. А потім сам виконував обов'язки голови уряду. Від Єфіма Леонідовича ніхто не їхав до Польщі, ніхто не їхав жити в інші країни. Біля нього всі були, як біля батька. І коли він очолював уряд, країна теж розвивалася успішно. Я хочу подякувати цій прекрасній людині за все, що він зробив. Це велика втрата для України, втрата для Донбасу. Я його пам'ятаю, такий був, знаєте, в хорошому сенсі локомотив всього передового. Він постійно йшов вперед, постійно інвестував в производство. Він був патріотом Донбасу, патріотом України. І це велика втрата. Мені іскренне жаль, соболезнування сім'ї, всім близьким, всім нам, хто потеряв Єфіма Леонідовича. Юхим Звягільський помер 6 листопада від ускладнень коронавірусу. Поховали його на Байковому кладовищі. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Нетривалий відпочинок та підготовка до Олімпіади. До України повернувся Юрій Захарєв, який напередодні у Сербії виборов золото на чемпіонаті світу з боксу. Як зустріли боксера, який за рік виграв одразу 2 чемпіонських титули і серед молоді, і серед дорослих. Та про які спортивні плани він розповів журналістам, розкаже Даніл Снісер. Рідні та друзі з квітами і повітряними кульками. В аеропорту Бориспіль – неабиякий ажіотаж. Усі приїхали зустрічати нового чемпіона світу з боксу Юрія Захарєєва. Ми всі знали, що він буде перший. Це наш чемпіон. Город Білгород-Дністровськ весь рад. Сам боксер до зали прильоту виходить під спалахи фотокамери з головним трофеєм – золотою медаллю на грудях. Перед інтерв'ю – фотосесія з друзями та прихильниками. Емоції отлічні. Ми туди їхали за перше місце, готувалися до цього, як бачите, хороший результат показали. Юрій Захарєєв – наймолодший переможець чемпіонату світу з любительського боксу. Уродженцю Одещини лише 19 років. На турнір їхав уже в статусі дворазового чемпіона Європи серед молоді. Зійшли поетапно. Область, України, турніри, міжнародні виїзди. Всемирная гимназиада – это большой, самый большой первый старт. Потом первый чемпионат Европы, второй чемпионат Европы, чемпионат мира по молодежи и вот уже чемпионат мира среди взрослых. Мы готовились, мы смотрели соперников, тренер смотрел, и мы с ним отрабатывали это все, нарабатывали наработки. Как видите, вот мы поехали, под каждого соперника мы нашли ключик. Я первый, который смог в таком возрасте поехать и победить. Ще чуть-чуть немножко не відчувається. До фінального бою в Белграді Юрію довелося перемогти 5 суперників, серед яких 2 екс-чемпіони світу. У вирішальному поєдинку наш спортсмен у ринзі зустрівся з 28-річним росіянином Вадимом Мусаєвим. Зрештою, судді віддали перемогу нашому спортсмену одноголосно. Фантастический результат, потому что в этом году это 2-я медаль мирового первенства. Первая медаль была завоевана весной на молодежном чемпионате мира. Прежде всего отметить помощь Халида Мусаева, президента Федерации Одесской области, за беспрецедентную поддержку и помощь в подготовке к этому чемпионату. Также Федерацию бокса Украины за организацию, подготовительный период. И конечно же, Игорю Ирескалу, его главному тренеру. Юрий Захарєєв – единственный представитель Украины, кто добился такого успеха на последнем чемпионате мира, взрослом чемпионате мира. То есть это один из пиков карьеры в любительском боксе для жителей Одесской области. Это огромная радость и гордость, что наш земляк добился таких успехов. Після короткого відпочинку вдома Захарєєв знову повернеться до тренувань. У планах Юрія перемогти вже на Олімпійських іграх 2024 року у Франції. Даніл Снісер, Геннадій Анікенко. Подробиці, телеканал «Інтер». І як справжнього чемпіона на кліматичній конференції ООН у Шотландії зустріли Барака Обаму. Його промова викликала на Заході неабиякий фурор. Що ж такого сказав 44-й президент Америки, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
голівудські актори Леонардо Ді Капріо та Ідріс Ельба, дизайнерка Стелла Маккартні, а тепер ще й екс-президент Барак Обама. 44-й глава Сполучених Штатів поповнив список VIP-гостей кліматичного саміту в Глазго. Hello, Glasgow! Для кліматичних активістів Обама наче супергерой, адже завдяки йому відбулося історичне підписання Паризької угоди 2015 року. Цей документ зобов'язав країни скоротити викиди від спалювання викопного палива і став проривом у боротьбі з кліматичними змінами. Ми досі дуже далеко від тих цілей, які собі поставили. Багато країн не змогли виконати плани дій, які розробили 6 років тому. Мушу зізнатися, особливо гнітюче бачити, що лідери двох країн, які найбільше забруднюють світ, Китаю та Росії, відмовилися навіть приїхати на цю зустріч. Обама наполягає, що жодні геополітичні ігри та буденна політика не має затьмарювати питання кліматичних змін. Промова екс-президента викликала овації. Щоправда, у США з екоініціативами теж не все вдається. Наступник Обами Дональд Трамп вивів країну з Паризької угоди і цим самим загальмував зелений прогрес на 4 роки. Лише коли до влади прийшов Джо Байден, Штати повернулися до кліматичної коаліції. А нині країна на 2-му місці у світі після Китаю за кількістю викидів вуглекислого газу. За лаштунками кліматичної конференції ООН і далі кипить робота. Уже до кінця тижня світ чекає конкретного плану, як уряди боротимуться з кліматичними змінами. Але поки що у поглядах країн надто великі розбіжності. Особливо багато нарікань на хід перемов від бідних країн, адже їм обіцяли чималу фінансову підтримку для переходу на зелену енергетику. Але від красномовних слів до дій так і не дійшли. Те, що обіцяли наші колеги із Великої Двадцятки та розвинених країн, дуже відрізняється від того, що відбувається в кімнатах для переговорів. Як би щиро і сумно це не було, нам дуже важко домогтися виконання навіть того, про що світ домовився ще 6 років тому в Парижі. Щоправда, ніхто й не очікував, що буде легко. Спільного погляду нині шукають 200 країн світу. Досягти консенсусу було непросто, але прогрес минулого тижня демонструє, що учасники переговорів налаштовані конструктивно. І тут, у Глазго, ми маємо унікальну можливість досягти історичного результату. Головне зараз швидкість. Ми не можемо гаяти часу. Поки що кожна країна тягне воза у свій бік. Австралія, Японія і Китай не готові відмовлятися від вугілля. Африканські країни вимагають передусім фінансування. Євросоюз наполягає на максимально амбітних цілях. І завдання для Великої Британії – укласти остаточний документ, який би не лише задовольнив усі сторони, але й стримав підвищення температури на планеті. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Вони вже вдома. Вся Америка стежила, як астронавти НАСА повернулися на Землю. Вони провели на орбіті майже 200 днів, і ця космічна ротація не минула без сюрпризів. Яких саме, розкаже Дмитро Анопченко. За тим, як SpaceX наближається до Землі, можна було спостерігати неозброєним оком. У нічному небі Флориди капсула нагадувала велику комету, але її не сплутати. Так багато повідомлень в новинах, так багато очікувань. Це вам не шатл, для якого треба готувати посадкову смугу. Технології змінилися. Капсула тепер сідає на воду ось так. Розкривши великі парашути, приводнюється в Мексиканській затоці. Тут чергують пошукові бригади, і вже за годину астронавтам одному за одним допомагають вибратися на поверхню. Бачите, як обережно їх дістають із капсули. Майк, колишній астронавт, який і сам це переживав, пояснює чому. Коли ти в кріслі, ти просто прикутий до нього, вдавлений зі страшною силою, так, що викручує хребет. І цей найскладніший етап триває до 5 хвилин, а швидкість капсули в цей момент 8 тисяч кілометрів за годину. Приземлення – фінальний виклик, але під час місії їх було багато. Варто сказати лише, що НАСА заборонила астронавтам, коли вони вже будуть у капсулі, користуватися, вибачте, туалетом. Бо вже у 2-му рейсі через конструктивний недолік все протікає. І коли ще під час сеансу зв'язку із МКС журналісти про це запитали... Наскільки це все ускладнює? Адже додому повертатися доведеться в умовах, коли туалет не працює. Вибачте за таку тему, ви що, терпіти будете? Мужні чоловіки відповідати не захотіли і скинули цю неприємну тему на єдину в екіпажі жінку.
Так, це правда. Ми не зможемо користуватися туалетом під час зворотного шляху, що, звісно ж, складно, але нас до такого готували. У космосі безліч різних викликів. Їх і справді було багато. Ну, варто лише згадати. Коли цей екіпаж тільки стартував, Центр управління польотом у паніці повідомив прямо по курсу уламок космічного сміття, можливе зіткнення. Наказав терміново вдягти скафандри і закрити обличчя щитками. А у липні, коли до МКС намагався пристикуватися російський корабель «Наука», виникла пожежа, і астронавтам НАСА довелося екстрено бігти до свого модуля, рятуватися. За півроку на орбіті всього було так багато, що тут, на Землі, членам екіпажу доведеться доволі довго відновлюватися психологічно, не беручи вже до уваги фізичний стан, говорить їхній колега у відставці. Спочатку треба кілька годин стояти, потім довго лежати, щоб тіло пристосувалося до земної гравітації. Здаватиметься, що рука тонну важить, ноги взагалі з місця не зрушити, такі важкі. І голова теж важка, тож тобі ще довго зле. Тому перші дні не рекомендують не лише рухатися, а й навіть голову й очі зайвий раз повертати. Але попри це все, охочих записатися в наступній екіпажі черга. І вже зараз НАСА обрала 18 астронавтів для майбутніх місій, відсіявши кілька тисяч претендентів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одягайтеся тепліше, до України йдуть похолодання і навіть морози. Таку погоду до нас несе арктичне повітря з Північної Європи. Так, дві наступні доби нічні морози сягнуть подекуди мінус 12 градусів. За прогнозами синоптиків, завтра по країні сухо, температура вночі від 3 до 8 градусів морозу, вдень стільки ж, але й з плюсом. А от найхолодніше буде у четвер. У Карпатах та східних областях вночі аж до 12 градусів морозу. Такі в нас сьогодні новини. На добраніч, побачимось завтра.